Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, кажуть, як легко відмовитися від куріння, не знають. У народні методи і диво-таблетки, які швидко допоможуть позбутися залежності, не вірять. Ні, я думаю, що це тільки сила волі, більше нічого. Але я не курила ніколи. Багато людей і цукерки, і ще якісь методи застосовують, але це, як правило, тимчасово. О, це тимчасово, і воно такого результату ефективного не приносить. Пробував, тиждень протримався. Не дає нічого доброго, кинути тяжко. А які методи ви знаєте для того, щоб кинути палити? Сила волі має бути. А багато років палите вже? 24. То через стрес і палимо. А за день скільки спалюєте? Пачку чи менше? Пів. Мало. А на здоров'я позначається паління? Рентген роблю кожен рік. Говорять, що легені в нормі. Ну, то я не вірю, але кашляти не кашляємо. Лікар Центру здоров'я Андрій Зарусінський стверджує, що тютюнопаління нищить здоров'я. Спочатку це непомітно, але згодом наслідки можуть бути фатальними. Курець рано чи пізно стане інвалідом, або внаслідок раку, або внаслідок втрати якоїсь кінцівки. Нижні кінцівки дуже віддалені від легеневої системи, а значить туди саме найтяжче потрапляти кисню. І от уявіть собі великий палець, який не доотримує кисню, внаслідок того, що легені не здатні пропустити певну кількість кисню, який необхідний для життєдіяльності клітин з великого пальця. Що відбувається? Він починає відмирати, тобто починається гангрена. Курець, як правило, думає, що це десь замастив, десь вдарив, не звертає на це уваги, аж поки не займається вся стопа. І після того вже йде розмова про ампутацію. Богдан палив цигарки майже рік. Щодня витрачав на це близько 30 гривень. Та коли відчув, що ця шкідлива звичка губить його здоров'я, одразу від неї відмовився. Хлопець запевняє, якщо захотіти, то все можливо. Головне – бажання і сила волі. Почав палити десь на третьому курсі, був нервовий стрес. Так і якось вийшло, що першу цигарку закурив, запалив. І це десь тривало так рік часу, але потім я зрозумів, що куріння все-таки, воно ніби говорить, що заспокоює, так, але насправді ти відчуваєш, що ти втомлений, і відчуваєш, як організм починає реагувати, що ти починаєш бігати і не можеш пробігти певну дистанцію. Ти розумієш, що ти просто втрачаєш своє здоров'я і ще. Плюс, коли людина кидає палити, от я відчув, це велика економія грошей йде. Одного ранку я прокинувся і не запалив, і всіх закликаю не палити. Відійдіть здоровий спосіб життя. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.